У Чернігові запрацював перший в області інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. З якими категоріями дітей працюють його фахівці? Які методики використовують та за допомогою якого обладнання навчають? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з практикуючим логопедом Оленою Підмогильною, директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр номер 1». Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.